20-ті роки минулого століття, село Нобель. У глибинці глухого Полісся біля озера будують кам'яну церкву. Вона захоплює красою з будь-якого ракурсу, як з боку входу, так і з протилежного берегу. Це не дивно, адже її виглядом переймався талановитий зодчий, що працював у Петербурзі, Пінську, Бресті і на той час вже спроєктував більше 150 споруд різного профілю. Храм вписується у навколишнє середовище так, неначе створений на замовлення художника 18-19 століття, коли сакральні споруди були невід'ємною рисою мальовничих пейзажів відомих картинних галерей. Колись у Нобелі діяло 5, а за іншими даними 7 церков. Місцеві жителі щодня молилися у різних храмах, посилаються краєзнавці на дані переказів. Містечко згадують у Іпатіївському літописі, підтверджуючи його тисячолітнє минуле. Тут воювали, ловили рибу, торгували серед надзвичайної поліської краси. Озеро у формі підкови описує берег сучасного села і складає водночас його історичний образ. Нещодавно група авторитетних археологів проводила розвідку і віднайшла багато цікавих пам'яток. На жаль, їхня праця обмежилася шурфуванням. Нобельська земля – це якби клондайк для археологічної науки, тому що усі етапи історичного розвитку людства, які відбувалися на наших землях, поліських, волинських землях, якраз вони відображаються тут саме на Нобелі. Палеоліт, мезоліт, неоліт, кам'яна доба, доба бронзи, доба заліза, раннє слов'янське проживання тут людей. Природно, що у поліських лісах на березі водойми давні люди полюють та ловлять рибу. Річка Прип'ять, протікаючи через озеро, пізніше стане важливим способом комунікації для розвитку торгівлі та створення політичного центру в регіоні. Вже в 10 столітті Нобель проглядається в документах як одне із сталих поселень, яке ввійшло у склад Туровської єпархії. Туровська єпархія разом із Туровом, Пінськом, Дубровиці, Чарториськом, Городном, Берестям, іншими містами, Висоцьком, Степанем, іншими містами. Даний перелік єпархії зафіксовано у книзі 17 століття, а тому дослідники критично ставляться до поданої інформації. Проте знайдені археологами горщики, топоніми та писемні згадки в інших джерелах підтверджують існування давнього міста. Деяких історичних джерелах мешканці Нобля названі як драговичі, у деяких – як деревляни. Деякі науковці називають Нобель порубіжним городом, містом, але ми з дітьми переконалися, що ми драговичі, адже зразу за вікнами нашої школи розпочинаються відомі пінські болота, а це Драгва, звідки пішло слово «драговичі». У 10-11 столітті городище, розташоване на водній артерії, зацікавлює сусідів як важливий стратегічний пункт. Невдовзі мирне життя риболовів, мисливців, селян, ремісників і торговців перервуть війни. Місто Нобель згадується в Іпатіївському літописі двічі. У 1158 році, коли князь Ярополк подарував Києво-Печерському монастирю Небльську волость. І в 1262 році, коли князь Василько розбив на озері Нобель Ятв'ягів. Ця битва відіграла, на мою думку, якусь важливу роль в відношенні волинських і пінських князів, тому що, як пише літописець, після закінчення цієї битви пінські князі з великою радістю приїхали до Василька з дарами і з подарунками і зробили весілля таке. Про цю подію також згадує Галицько-Волинський літопис. Середньовічний Нобель – це важливий центр православного життя. Християни моляться Богові у декількох церквах. Діє монастир. 1524 року королева Речі Посполитої Бона, що вже декілька років господарює на поліських землях, дозволяє місцевим ченцям рибалити на озері та річці Прип'ять. Вона підписує відповідний дозвіл і таким чином документально підтверджує існування Нобельського монастиря. Чи відвідувала особисто Нобель одна із найвродливіших жінок Європи 16 століття, невідомо, напевне. Проте її важливе значення в історії регіону беззаперечне.
нею було запроваджено в деяких місцях і магдебурзьке право, в тому самому полі, в тому самому Пінську. Було упорядковано і проведено репувування землі. Ось було переведено і пінське староство у пінський повіт, тобто деяка пройшла, деякою чином пройшла адміністративна реформа. Тоді Нобель переживає найуспішніші часи. За деякими документами можна встановити планування містечка або дослідити родовід. Краєзнавці вважають, що конфігурація вулиць на такому невеликому клаптику землі не надто змінилася за півтисячі років. Про це місто подають писцеві книги «Воїни» і Хвальчевського про Пінське князівство. Там відзначено, що у містечку Нобель аж 5 церков. І відмічено, дуже дивно, що в такому маленькому містечку є аж 5 церков. Можна чітко прослідкувати, де стояли ці 5 церков. Був у Ноблі тоді ще й Свято-Преображенський чоловічий монастир. У 1520 році, за 40 років до Пересопницького, у Нобелі закінчують працю над переписом власного Євангелія. За оформленням і текстом святиня виглядає значно скромнішою від першої книги. Її передають для користування в одній із місцевих церков. Через деякий час рукопис зникне. Пізніше його згадають у 19-му, а у 21-му столітті віднайдуть у науковій бібліотеці Вільнюса. Чому 5 церков було? Напевно, 5 родів було. Оскільки нобляни, вони були незалежні, вони були, мали право міщанства, мали право свого самоврядування, хоча магдебурзького права тут не було ніякого, ось, то вони, напевно, кожен рід будував свою церкву. Існує перекид, легенда в селі, що в селі було 7 церков, щоб кожен день, може, в кожній церкві було молитися, але таких відомостей немає ніде. Бона дозволяє ченцям монастиря рибалити, про що свідчить відповідний документ. Через 400 років цей промисел відіграє ключову роль у появі цієї неперевершеної кам'яної церкви. У 17 столітті Нобель страждає від нападу татар, що зруйнують містечко вщент. Через деякий час життя тут відродиться, проте населений пункт не поверне колишньої слави. Непрохані гості зі Сходу не вперше завітають до Поліського краю, що підтверджує авторитет Нобеля у регіоні. У 1653 році в кінці грудня був зафіксований напад на Нобель. В полон було взято більше тисячі нобельців. Із вуст в уста передається легенда про страшні злочини, які тоді татари чинили в цьому краї. Жителі Нобеля знають багато легенд та переказів. На жаль, у краєзнавців мало даних, щоб підтвердити або спростувати їх. Проте місцеві топоніми часто служать додатковими аргументами. Знаю про гору Невелятин, така, та ж в Першу світову війну, там з розповідей людей, там йшла як вузькоколійка. Ну, коли розказують, що туди поїзд, і що навіть ось сюди урочище Москвити. На початок ХХ століття у Нобелі збереглася лише одна зі старих дерев'яних церков, що згоріли у різний час. Невдовзі храм також зазнає руйнації. Вона згоріла в 1914 році під час обстрілу, тому що Нобель був окупірований кайзерівськими і австрійськими військами німецькими. 3 роки він був під окупацією. Південна частина була фронту, там фронт доходив. Це була частина, де російські стояли. Церква стояла на цьому возвишеності, була гарним орієнтиром для артилеристів. І під подання Старого Раду в 14-му році церква згоріла Нобельська. Це друга церква згоріла. З 14 по 27 рік церкви в Нобелі не було. Десь відправи служилися, наприклад, додому або якомусь такомусь пристосовому приміщенні. У 1924 році петербурзький та пінський архітектор Микола Катович проєктує кам'яну церкву, що через декілька років стане візитівкою села Нобель. Дивно, як російський монархіст створить неперевершений храм в українському Поліссі. Миколу Катовича з дитинства оточують непересічні особистості. Зокрема, талановитий архітектор навчався у Петербурзькому училищі в групі з рідним братом Юзефа Пілсудського. На його бездоганну успішність в початкових класах пізніше вплинуть друзі, з якими він із захопленням відвідуватиме театр, виставки та музичні концерти. Однак це жодним чином не вплине на його кар'єру.
Після училища Котович відзнакою закінчить престижний Петербурзький інститут цивільних інженерів. Миколу навчатимуть найталановитіші російські архітектори. Він довгий час працюватиме в імперській столиці, проєктуючи найрізноманітніші за профілем споруди – училища, театри, фабрики, приватні будівлі, мости, аеродром. Котович захоплюється популярною тоді на Заході ідеєю «місто-сад», що в бурхливі часи індустріалізації передбачає гармонійне поєднання міського комфорту з природою. За таким принципом спроєктує Сочі і почне працювати над іншими містами. Однак на заваді стане революція. Це людина, яка мала дуже чітке життєве кредо. Він був послідовним русофілом, тобто людина, яка була дуже віруючою, яка сповідувала православ'я. І, власне, в архітектурі своїх об'єктів, зокрема сакральних об'єктів, цю ідею і цю свою віру він старався передати. Котович не приймає більшовицької ідеології, тому після громадянської війни переїжджає до Польщі. Він працює головним архітектором спочатку у Пінську, а пізніше в Бресті, і бере активну участь у таємних проросійських організаціях. Польська поліція не залишить поза увагою холеричність, інтелігентність, комунікабельність, скупість та бажання наживи, про що є відповідний запис у його справі. Котович, як істинний монархіст, брав на роботу тільки росіян. В архітектурному вирішенні церкви це також очевидно. Очевидно, як в її силуеті з характерною для російської архітектури високою дзвіницею з шатровим дахом, з невеличкою такою цибулястою банькою, яка увінчує цю церкву, характерною структурою цієї церкви, видовженою ось такою, яка явно, коли проєктувалась і, напевно, будувалась, була зорієнтована на те, щоб її було видно здалеку. В цьому такому дуже віддаленому селі. Котович вирахував всі небезпеки, пов'язані з місцевими особливостями водянистого ґрунту, і майстерно передбачив майбутній вигляд кам'яної церкви у поєднанні з поліською природою. Його проєкт реалізують за кошти євреїв, яким нобляни віддадуть озеро в оренду. У цеглю все доставляли з Пінська, з Любашова доставляли баржами. Тут недалеко є навіть затоплена баржа, остання баржа, яка передала цеглю, вона затоплена. Таким чином петербурзький архітектор залишив слід в історії цього краю. У певних списках 5, за легендами 7, 10 і навіть 12 церков. Складно уявити, як вони поміщались на території невеликого Нобеля з трьох сторін, оточеній водою. Проте нині портрет мальовничого села визначає одна неперевершена церква –